Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Запитай у влади». У студії працює журналіст Олександр Молодцов. Радий вітати у нашій студії начальника управління культури, національностей та релігії Миколаївської облдержадміністрації Михайла Димитрова. Доброго вечора. Доброго вечора. Сьогодні ми будемо говорити про культуру та її дію відродження на Миколаївщині. Перше питання, охарактеризуйте вашу галузь в масштабах області, з чого вона складається, які зараз є у них клопоти. Ви знаєте, ви почали з того, що відродження, я б сказав би інакше, про збереження, культури. Чому? Тому що сьогодні є всі підстави для того, щоб сказати, наша культура, вона є, вона була і вона буде завжди. Вона складається з декількох факторів, але на сьогоднішній день в рамках закону про об'єднання територіальних громад є актуальність збереження закладів. Про це говорили і депутати, і є доручення нашого голови облдержадміністрації, як зробити так, щоб максимум зберегти наші заклади. Скажу, що ми, колегією управління, зробили декілька таких важливих кроків. Перший крок – це виїзні колеги в райони. Жовтневий район, Очаківський район, Миколаївський, Новоодеський, де з усіма нашими працівниками культури ми говорили це питання. Але є така ситуація. Уже майже 25 років на селі немає цього клубу, він зруйнований. Є в аварійному стані, немає нічого там вже. І на папері є це в статистиці. То ми поставили таке питання перед громадами. Зніміть з балансу це приміщення. Може тоді громада скаже, нам треба сучасний і не клуб, а може це буде центр дозвілля. Може це буде просто велика зала, де мають збиратися люди. Сьогодні наша мета, тому що в нас закінчується програма за 2010-2015 роки, а на 2016-2020 наша мета – всі великі будинки культури відремонтувати дахи, бо вони течуть, і дати опалення, бо вони не опалюються багато років. Сьогодні наші послуги культури і мистецтва мають дійти до самого маленького села. Знаєте, коли я приймав іспит, викладаючи політологію, і сказав, ви зараз будете головою сільської ради, скажіть, чого ви почнете? І ось один із студентів сказав мені, скажіть, чому є таке вимираюче села? Я йому говорю, чому ви так запитали? Ось у нас в селі живуть 78 осіб, в тому числі дід з бабою моєю, і мої батьки, і я там живу. Чому вимираючи село? Ми живі там, але чому до нас не доходить послуги культури? Це вже питання більш державного, так. Розумієте? Тому сьогодні говорять про дороги, так, про матеріальні здобутки, але я хочу, що духовні здобутки в нас є, і готові ми надавати ці послуги до самого маленького села, бо там це наші батьки, це наші люди, це ті, які віддали своє життя своєму селу, батьківщині, і сьогодні мають вони відчувати, що вони потрібні. Тому ми ставимо за мету сьогодні програмі нашої відновити роботу великих будинків, створити умови з тим, щоб обслуговування пішло і на малі села. Є дуже великі моменти щодо збереження фольклору. Ви знаєте, що сучасна музика є багатожанрова і різних напрямів, але звідки це все береться, коли, якщо не знати коріння цієї мелодики, яка є етносу, етнографії і певний, автентичності. Певний генетичний код. І певний генетичний код. Автентичності, де треба знати і поселення, і традицію, і звичаї. І це все на сьогодні ми теж взяли за підґрунтя. За цей короткий час, який я працюю,
Ми повернулися до фестивалів і конкурсів, не тих, які є сьогодні комерційні, де треба плати... на прибуток, фактично. Які собі на прибуток ідуть, і не так важливо, яка там є сьогодні професійність або рівень професіональний колектив. А у нас іде навпаки, ми сьогодні створюємо умови, щоб до нас приїхали і показали свій рівень кожен колектив з різних областей нашої України. І це було від Гіпаніса до Борисфену театральний фестиваль. Це був конкурс читців імені Глазового. Це було пісні естрадної, сучасної «Мій рідний край». Чудовий фестиваль пройшов «Золотий лелека» дитячої народної творчості. Просто ну, диво є. Є колектив, конкурс-фестиваль хореографічних колективів, де саме Миколаївщина стає центром хореографії. Ви знаєте, завжди Кіровоградщина була. А сьогодні до нас приїздять, тому що у нас відношення до колективів, і при тому оцінка дається справедлива. Та, яка відноситься до кожного колективу. І це відчувається підходи з тим, щоб знати, що наш рівень наших фахівців сьогодні дуже високий. Дуже приємний. Скажіть, будь ласка, ви перерахували дуже цікаві конкурси, фестивалі, які мали місце на Миколаєві. Я переконаний, і будуть. Але наскільки важко організувати все це? Наскільки важко взагалі виживати от в умовах такого бюджетного суворого фінансування, обмеження оцих? Чи не є культура це тією галузю, на якої, можливо, там хтось зверху вирішить зекономити? Як ви думаєте? Ви знаєте, у всі часи на культурі економили. Всі. Це по принципу, ну, культура і так виживе. Але завдяки підтримці голови облдержадміністрації, коли ми звернули, а саме факт був той, що з заступником Оксани Альбініни ми з моїм проханням відвідати наші обласні заклади. І вона зразу відгукнулася, каже, я готова. Ми моніторили, в якому стані сьогодні. І, знаєте, тут було таке, зразу прийняття рішення. У нас буде сесія, як можна вирішувати вже питання. І сьогодні сесія виділила майже 12 мільйонів на те, щоб укріпити матеріальну базу обласних закладів культури. Я сподіваюся на те, що і райони, і міста передивляться відношення до культури. Сьогодні не можна так, що влітку не встигає ніхто, бо велика праця, а взимку всі вдома, а нема куди запросити. Завжди було мале фінансування, але зараз потрохи йде відновлення того, що давайте духовне виховання дітей, молоді, нашої спільноти, воно має йти тільки з грошима. І бюджет на цей час, він буде потрохи збільшуватись. Депутати обласної ради розуміють це і підтримують. І я дуже вдячний нашим тим депутатам, які зі мною проїхали по районах, і в Первомайському району, Арбузинському, і в Веселинівському, і місцеві депутати сільського рівня, вони всі сказали, на сьогодні треба, бо вже час такий, що ми хотіли жити і відчувати радість життя. Є попит на хороше слово, на хорошу культуру. Скажіть, будь ласка, до проблемних питань. Ситуація з обласною філармонією, тобто прекрасний колектив, прекрасні традиції, але приміщення немає, і чи воно буде, і де зараз знаходиться база, і де зараз знаходяться художники, фактично, слова, музики, які... Мистецтво. Мені дуже боляче, але 30 років наша філармонія знаходиться без приміщення. Вона, знаєте, як... Брємінські музиканти, які переїжджали з одного села в друге місто, так і наші колективи обласної філармонії. Це професійні майстри, і вони, ну, рівень дуже високий, виконавський. Але трапилось, буквально 2 тижні це вже проходить, обвалилася стеля. І обвалилась настільки, що
дякуючи Богу, що ніхто не постраждав. І на сьогодні стала ситуація, де розмістити колективи і працівників, щоб можна було продовжити роботу. Знаєте, ми хочемо показати, як найможна рівень спільноти, як об'єднується сьогодні мистецтво біля проблеми такої, так як об'єднується народ України і об'єднується армія заради миру. Так і ми хочемо показати, що мистецтво сьогодні може об'єднатися, щоб і далі продовжувати добро. Але стала ситуація така, що ми виїхали комісії знову і сказали, негайно треба виселити, бо це небезпечно дуже. За ці 2 тижні змогли звільнити 2-й поверх, бо там вже на підпорах все. І за цей тиждень ми маємо виселити повністю. Я зібрав керівників наших обласних закладів і сказав, є моє прохання і наказ. Це дуже небезпечно. Ми маємо підтримати один одного. Обласний методичний центр, звільніть 3 кімнати і заберіть службу одну. Коледж культури, звільнені приміщення на Спасській 35. Я прошу надати для розміщення філармонії. Інспекцію охорони пам'яток. У вас є приміщення, де можна привезти музичні інструменти, залишити, бо там тепло взимку. І зробіть такі умови, щоб костюмерно було, архів зберегти. Театру російському, будь ласка, 4 колективи. 4. Це є узори наш, самий найпрофесійний, який знають за кордоном. Це наш камерний оркестр, джазовий оркестр. І наш 4-й – це камерний, джазовий, вільні козаки, гурт, 6. Всього це 48 на сьогодні музикантів. І саме ці колективи, останні виконавці, читці, ведучі, хореографічні, ми переводимо то в коледж і буде в приміщенні інспекції. Коледж мені зразу сказав, почекайте, у нас умови настільки важкі. Починається капітальний ремонт обласного палацу культури, то ми з травня місяця про це говоримо з директором обласного палацу культури і директором коледжу, хореографічну кафедру всю, це 100 студентів з 1-го по 4-й курс, надати велику сцену, щоб вони змогли тричі по 4 години працювати в палаці. 30 осіб – це хор народний Затуряна, мають працювати в хоровому класі з тим, щоб зробити ансамбль пісні і танцю. І отаким чином, об'єднавшись, ми зможемо зберегти колективи. Я так думаю, що це вимушена і тимчасова. Це вимушена. Просто ситуація. Якщо б там нічого не було, ми б і надалі працювали вони і говорили про те, де розмістити, має відродитись за 30 років. Має бути побудована філармонія. Які зараз варіанти розглядає обласна влада для... У 2012 році було виділено приміщення кінотеатру «Іскра». Було виділено кошти майже 700 тисяч на проєкт, проєктно-кошторисну документацію. Проєкт зробили. На сьогоднішні ціни, які йдуть, 2015 рік, це 31 мільйон. Без устаткування. Це може вийти і в 40 мільйонів, поки буде будуватися. Але це приміщення, де немає акустики, де немає технічних ніяких можливостей, де треба зробити територію вільною, і там для того, щоб це не 500 місць, щоб було кондиціонування, то має бути побудований фонтан. Бо приміщення не пристосоване для філармонії. Добудова для репетицій приміщень. Добудова – це йдуть гримерки, які треба, щоб були. Це сцена велика,
яка має бути, де разом і танцювальний, хореографічний колектив, солісти і оркестр був. На сьогодні ми подивилися, і знову за дорученням голови облдержадміністрації Вадима Івановича, буквально на цьому тижні, вівторок, ми виїхали комісією, депутатами до цього об'єкту. Взяли і начальника управління спорту. Коли подивилися, він каже: ви знаєте, у нас немає сьогодні для батутистів і фрістайл, немає приміщення. Це чудово, не треба углубляти, не треба піднімати. Тобто для спорту воно придатне? Для спорту воно придатне, їм не треба великих приміщень. Є одне, і на цьому, він каже, до 300 спортсменів можуть займатися майже кожного дня. То хоча й болить душа, я б хотів би сказати, що ні, давайте філармонію. Але реально я дивлюся на це. І всі погодились, що дійсно 40 мільйонів на сьогодні – це дуже… Це непідйомна сума, непідйомна. Це перше і друге, на скільки років це може знову. Гаразд, а от я не фахівець з акустики, з концертної діяльності, але, як на мене, можливо, цей кіноконцертний зал «Юність» в… біля ЮТЗ. Він точно такий же, таке ж приміщення. Це теж треба добудови, прибудови і перебудови в приміщенні, тому що він майже такого ж плану, як, ну, знаєте, стандартні були проекти. Такого ж проекту. Тільки тут на 500 місць, там на 1000. То ні. Воно не може бути. І... То вихід, напевне, буде або будувати нове, або знаходити отакі відокремлені шматочки в одному приміщенні, в другому приміщенні. Ну, філармонія сьогодні працює в костьолі. Там орган, є орган і чудові концерти, які приїздять сьогодні артисти до нас. Просто наші миколаївці, захваті, це переповнений зал. Кірха, де йдуть концерти духовної музики, і знову наші артисти, ті, які приїздять до нас, теж є. Ви скажете, обласний палац культури. В обласному палаці культури сьогодні 11 колективів дитячих, зразкових і народних. Це майже 2500 учасників від дітей до пенсіонерів. Це кожного разу ми не можемо зробити так, щоб не давати нашим послугу відчути концерти заслужених народних, тих, хто приїжджає до нас з гастролями. Для філармонії наше це дуже великий зал, він може бути, і ми надаємо його один раз, два рази на рік, коли йдуть звітні концерти великі, нема питань. І для філармонії саме таке оптимальне рішення – це 300 місць в залі. На сьогодні розглядається, де це може бути, і як зробити так, щоб це і в центрі було, і приміщення добудовано було. Є варіанти, які будуть розглядатися і будемо пропонувати після цього, як буде прийнято рішення голови облдержадміністрації по «Іскрі». Отакі є питання гострі, болючі. Сьогодні чому я говорю, що кошти виділяються і як підтримуються владою? Дах падав музею Верещагіна, художнього музею. І це треба було терміново знайти кошти. Я переговорив з нашими колегами, я говорю, у вас є залишок 48 тисяч, це треба за два тижні відремонтувати, бо впаде. І подивилися, що можна через фонд регіонального розвитку, державний фонд розвитку регіону, наслідуючий рік віддати в програму, то воно, виходить, в цьому році треба проєктно-кошторисну документацію. Виділили депутати за пропозицією, і в цьому році ми вже почали проєкт. Знаєте, це все йде настільки, ну, 15 років одне не відремонтувалось, друге, третє, а час йде, то зима, то вітер, то сніги, і воно все воно поступово. Це потребує рук, потребує грошей, потребує уваги. Але я вірю в те, що ми за 5 років, яку програму зараз ми ставимо, що це на 5 років, скільки ми зможемо
підготувати проектно-кошторисні, скільки відремонтувати дахів і опалень, і як ми вистроїмо програму так, щоб це було в комплексі, і щоб ми не забули жодного населеного пункту, де люди наші. Ще одне актуальне питання з огляду на те, що зараз у нас відбувається в країні. Як культурне відомство веде роботу з патріотичного виховання? Які заходи плануються? Як це відображається на наших сценах, наших художніх майданчиків, зрештою, в школах, в культурних закладах? Я вам скажу, буквально це буде 16-го, о 18-й годині в музичній вітальні нашого художнього музею концерт супервидатних музикантів, які благодійно дають цей концерт, але там буде збір коштів на сім'ю, яка є переселенці, які з Луганської області, п'ятеро дітей, і вона вагітна шостим, які виїхали, і через тиждень дом їх було взірвано. Мається на увазі, туди попала ракета і дом повністю рознесло. То це перший захід, який йде від Києва. Там той, хто підтримує сьогодні, він сам учасник АТО. І каже, будь ласка, дуже прошу вас. Але що робимо ми вже? 9 концертів надано в зоні АТО в Маріуполі і під Донецьком. Наші артисти філармонії, заслужена артистка України Білоусова Олена, наша апаратура спільно за ініціативи волонтерів, особливо Ольга Миколаївна, яка знайшла транспорт, сказала, треба їхати. То сьогодні наша підтримка там, вони приїхали, вони змінили відношення до всього, готові. Наші сьогодні артисти і райони Веселинівський, Вознесенський, Єланицький, Миколаївський, Жовтневий, місто Миколаїв. Ми за проханням наших військових в широкому лані вже більше 20 концертів майже кожної неділі, 1-2 концерти там. Що треба сьогодні робити? Підростаюче покоління інше. Вони співають ці гімн. Вони піднімаються, коли лунає гімн. Вони до символіки державної відносяться з повагою. Це завдяки тому, що і в дитячому садку, і в школі, в вузах це йде вже, знаєте, серцем. Тому ті акції, які проходять, марш вишиванок, паради патріотів, вони виховують. Багато є, які незадоволені. Це інше ставлення. Це нова молодь, новий час і відношення до того, що це моя країна, я її люблю, я буду тут, я нікуди звідси не поїду. То рахуйтесь з тим, що ми це любимо. І тому на 24 серпня йдуть дуже багато заходів до Дня Незалежності. Будь ласка, якщо ви знаєте. І якщо можна, то це 21-го будуть урочисті збори, вони інакше трохи пройдуть в нашому українському театрі. Пройде покладання квітів і буде піднято 23-го о 9-й годині державний прапор, вручення паспортів нашим тим, які виконуються 16, і покладання квітів до героям Альшанцям і Аркасу. О 12-й годині 23-го до пам'ятнику Героям Небесної Сотні і хвилина мовчання, яка буде оголошена по всій країні. А 24-го буде на пів на четверту, це 15:30, марш з великим прапором України. І на Каштановому сквері велике свято, біля дитячого світу магазину нашого універмагу, велике розважальна, велика і патріотична, і розважальна програма для дітей. Для найменших. Да, для найменших в дитячому містечку Казка. І о 17-й годині біля пам'ятника Шевченка збираються
всі покладання квітів і пройде марш по вулиці Шевченка, по Радянській, на площу Фестивальну перед обласним палацем культури. І з 18 до 22 години великий концерт. Цей концерт іде за підтримки дійсно і голови, і заступника голови облдержадміністрації, і наших артистів. Ми плануємо, що це буде знову така програма, де народ з великим задоволенням і співати будуть, і танцювати. Треба давати свято, бо це ми є. Будемо сподіватися, що городяни радо долучаться до цих всіх заходів. На жаль, час нашої програми добігає кінця. Ви дивились програму «Запитай у влади». Журналіст Олександр Молодцов, дякую вам за бесіду. Начальник управління культури, національностей та релігії Миколаївської облдержадміністрації дякую. Михайло Димитров. Дякую. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі. We'll be right back.